українські війська йдуть у наступ, але кожний метр визволеної землі дається ціною надзусиль. Третя окрема штурмова бригада оприлюднила відео штурму позицій російських окупантів на Бахмутському напрямку. Десантування із бронетехніки, вогневий контакт, евакуація пораненого бійця і знову просування через укріплені ворожі позиції. Стрілецький бій з ворогом відбувається на відстані 100 метрів. Зрештою, лісосмуга під контролем наших бійців. Стой, стой, братик, не йди далеко. Плюс, плюс, прыгай. Вижу, братик. Давай, пасеки, крыльям! Ты что ты? Что ты? Что ты, братан? Там же, на Бахмутському напрямку, перебуває наш наступний гість Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Вітаємо вас, пане Юрію. Слава Україні! Героям слава! Отже, дійсно, зараз говорять, звітують і в Інституті вивчення війни так само засвідчують про те, що Збройні Сили України рухаються на Бахмутському напрямку. Звісно, що нелегкою є боротьба, але більше деталей про оперативну ситуацію на цьому напрямку хотілося б дізнатися від вас. Для противника цей напрямок продовжує бути одним з пріоритетним. Це значить, що противник задіє достатньо великий ресурс як живої сили, так і безпосередньо вогневих засобів, інших технічних засобів для того, щоб утримувати свої позиції. На деяких відмінках противник намагається проводити зворотно-ударно-штурмові дії, але тут чітко і впевнено кажемо, що всі позиції, які були зайняті силами оборони, які були деокуповані, вони залишаються за силами оборони. Тобто противник успіха в ударно-штурмових діях немає і зазвичай його намагання штурмувати закінчується тим, що противник несе достатньо суттєві втрати як в живій силі в штурмових групах, так і в засобах технічних, які їх підтримують. На інших відтинках Сили оборони продовжують цілодобовий тиск і просування вперед. Ви попередні на відео бачили, настільки йдуть важкі бої, тому що дійсно вигризається кожен метр нашої землі. Тут важливо розуміти, що Сили оборони працюють як єдиний злагоджений механізм від планування бойових операцій до реалізації на полі бою. Інколи буває так, що ту чи іншу ціль виявляє одна бригада, коригує інша, а вражає третя. Тобто це свідчить про те, що на передній лінії достатньо потужна налагоджена комунікація між різними організмами Сил оборони, які працюють спільно, колективно і забезпечують сталий результат. Як наслідок, щоденно противник має втрати, як в живій силі, так і в техніці. Зокрема, за вчорашній день, вірно мені підрозділу, вдалося одну БМП знищити повністю, іншу пошкодити, і потім вона була допрацьована вже в нічний час іншим організмом. І так дуже багато є випадків, коли спільна робота забезпечує не просто надійний результат, а забезпечує можливість реально просуватися вперед. І принагідно щиро дякуємо українській нації за всебічну підтримку та допомогу Сил оборони. Ну, а ми закликаємо наших глядачів не припиняти допомагати нашим Збройним силам України, зокрема, і роті ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка, тому що ми знаємо постійну необхідність не тільки в дронах, але й в комплектуючих. І от мені цікаво, а коли ви говорите, пане Юрію, про те, як злагоджено та у нас працює, ну, весь організм Збройних сил України, коли ми говоримо про чи то атакуючі дії, чи то про відбиття атак, то якщо проблеми в комунікації є, наскільки швидко їх вдається вирішувати? Ми ж розуміємо, що не все ідеально. Все ідеально бути не може. Але питання в тому, на який відсоток цього не ідеально. Так, це вже є безпосередньо бойова робота. На поточний момент мені є з чим порівняти, тому що ми воюємо вже півтора року з початку повномасштабної війни. І ми були в різних ситуаціях, і комунікаційних в тому числі. На поточний момент комунікація дійсно вона дуже потужно налаштована. І коли виникають ті чи інші проблемні питання, відразу шукаються шляхи для їх вирішення. Як наслідок, ми маємо цю динаміку, ми маємо перевагу на боці Сил оборони і маємо конкретні результати по просуванню. Тому будь-які питання, які можуть нести за собою негативний відклик, вони дуже швидко вирішуються.
Зараз з'являється інформація про те, що ворог намагається посилити свої групи, свою армію на півдні України. Відповідно, чи роблять вони це за рахунок тих підрозділів, які перебувають на Бахмутському напрямку? Чи відчуваєте ви відтік, можливо, якихось підрозділів з боку ворога? Це питання, скоріше за все, до Генерального штабу, який мав би надавати подібні відповіді, як оперативник проводить свої ротації та підсилення. А те, що ми бачимо на полі бою, безпосередньо вогневого впливу по наших позиціях щоденно менше не стає, і ми не фіксуємо того, що особового складу противника також стало менше. Як наслідок, щоб гармати ворожі мовчали, це об'єктивний такий колективний вогневий вплив, артилерійські засоби, плюс ударні БПЛА, плюс розвідувальні БПЛА, які дають можливості виносити ворожу артилерію і тим самим зменшувати вплив по наших передових позиціях, а також при фронтових містах та селах. Тому я можу сказати так, що в результаті злагодженої продуктивної наполегливої роботи вогневий вплив противника зменшується, і зменшується кількість його вогневих засобів за рахунок знищення. Пане Юрію, питання щодо того, що безпосередньо необхідно в плані дронів, комплектуючих вам, нашим Збройним силам України, таке трошки практичне буде. А який дрон живе більше, великий чи малий на фронті? Все відносно. Якщо дуже коротко поговорити по тому, що людям відомо, так, що відомо українцям, на що донатять. До прикладу, DJI Mavic 3, це коптер розвідник для денного застосування, або Mavic 3T для денно-нічного застосування. Середньому на фронті живе на відтинку, де йдуть активні бойові дії, орієнтовно тиждень, максимум півтора. Але це той засіб, який дає можливість нам ефективно бачити ворога, заносити йому подаруночки на голову, скидати і тримати динаміку бойових дій таким чином, щоб ми мали можливість постійно вражати ворога за рахунок того, що його бачимо. До прикладу, якщо ми кажемо про FPV-дрони, за рахунок яких знищується, в тому числі і артилерійські засоби противника, камікадзе, один вартує $500. Для продуктивної роботи розрахунка в день потрібно не менше 20 штук. З цих 20 штук 12 досягнуть цілі, орієнтовно 5-6 одиниць буде знищено техніки, все решта це буде вражено. Але навіть танчик, який вражений, підбитий, і навіть якщо він поїхав з вогневої позиції, все одно він забезпечив FPV-коптер, який попав в цей танк, певне вікно, для того, щоб наша піхота могла просунутися трохи вперед, і в цей час по ній не стріляв там танк чи БМП, немає значення. Так, також, що стосується інших засобів розвідки, противника налаштована і система ППО, і засоби РЕП. Тому, якщо казати про централізовані літаки-розвідники, їх також потрібно в кількості. З прикладу, один літак може прожити на фронті місяць, а інший може бути втрачений на наступний день. Тому середньостатистично десь теж один розвідувальний літачок – це 2 тижні живучості на передній лінії. Що стосується інших технічних засобів, зокрема і нічного застосування ударних, буває абсолютно по-різному, але живучість одного борта не більше 2 тижнів. З цього і робиться висновок, що цих засобів БПЛА потрібно мати в кількості, як ударних, так і розвідувальних. І дуже-дуже добре, що і за рахунок фонду «Юнайтед-24» фінансується ряд програм, українські компанії виготовлюють ударні типи БПЛА, які вже зараз ефективно застосовуються на лінії фронту і ними насичуються сили оборони. Але величезну кількість засобів розвідувальних, такі як DJI Mavic 3, DJI Mavic 30T, Matrix 30T, такі як, до прикладу, FPV-дрони, вони купуються за рахунок донатів українців. Тому спільними зусиллями держави плюс української нації вдається забезпечувати певний баланс засобів БПЛА розвідувально-ударного типу дії в силах оборони, що дає конкретні потужні результати по наближенню перемоги і знищенню ворога. Продовжуємо допомагати Збройним силам України, продовжуємо донатити. А вам дякуємо, пане Юрію, за інформацію і за захист. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка, був з нами у марафоні.